Від троянди тюльпанів до помідорів і петрушки у столиці стартував конкурс на найкращу клумбу біля висотки. Взявши за приклад досвід Сполучених Штатів Америки, конкурс ясадівник організував «Київзеленбуд». Там обиратимуть переможця. Власник присадку, який здобуде гран-прі, дістане спеціальний приз – змогу зробити зі свого подвір'я витвір мистецтва від професійних ландшафтних дизайнерів. З амбітними претендентами на перемогу познайомився Артем Сорокін. Смотрели фільм «Бриллиантовая рука»? Да. А, нет, Кавказская пленница. Что она комсомолка, спортсменка. Да, она у нас... Это все вона, да? Это все вона, да. В одном лице. А вот это не вона выглядит до нас? Где? А ось. Наташа, виходи! На поклик сусідок Наталя виходить з під'їзду типової висотки. Таких у столиці тисячі. Тисячі таких само подвір'їв, облаштованих у кращому разі лавкою, урною та витоптаною і недоглянутою травою. А ось в Наталі біля під'їзду... Ось у Камсіс, бачите, йому вже 7 років і він вже пішов до 3-го поверху. А люди не проти там на 3-му поверсі? Ні, кажуть, тіньок. Жимолость є, троян дуже багато. Декоративний миндаль. Флору біля під'їзду Наталі ми вивчали цілу годину і навіть половини не опанували, бо майже вся прибудинкова територія, а це 5 під'їздів, одна велика клумба. І тут мені зробилося трохи соромно, бо 3 свої вазони на підвіконні я поливати забуваю, а Наталія десятки квадратних метрів своєї квіткової краси – ні. Кожен день це 2-3 години мені треба обійти мої клумби. Ще хочеш більше робити для людей, для себе. І це вже відповідальність. Якщо б таких людей було побільше, то во було б. Якщо б цього не було, що б тут могло? Як в інших дворах? Ну, такі свинушники, як он там далі. Клумбами Наталія не обмежилася і створила біля під'їзду ставок, а навколо нього – казку. І Маша, і медведь там, і сидить у нас Кузя, і гноми. На те, аби з типового подвір'я зробити витвір мистецтва, їй знадобилося 10 років. Навіть вазони на кожному поверсі в будинку. Я спочатку не повірив і пішов під'їздом, стіни якого пані Наталя теж розмалювала сама. Зараз ми спробуємо насправді зробити експеримент. Камера, вона трошки важка, з неї до 9-го поверху їхати. Пані Наталя каже, що на кожному поверсі квіти. І ми зараз перевірку зробимо. Квіти є. І знову квіти. Гляньте, скільки тут. Добрий день. Добре, що ти тут поставив? Зараз одному. Підтверджуємо, що на кожному поверсі, включаючи 9-й, є квіти всюди. Пані Наталя, тест пройдено. Коло квіткової краси нещодавно пані Наталя сфотографувалася із сусідками-помічницями, оприлюднила пост у Фейсбуці і написала хештег «Я садівник». І автоматично стала учасницею конкурсу від «Київзеленбуду» на найкращу клумбу столиці на подвір'ї біля багатоповерхів. Ми вигадали цей конкурс, аби кожен міг проявити свою творчість в озелененні, а також виграти можливість. Від наших ландшафтних дизайнерів буде розроблений проєкт і професійно втілений спеціалістами «Київзеленбуду». Змагання триватиме ще 3 тижні. Переможця визначатиме спеціальна комісія «Зеленбуду» серед усіх, хто поширить допис та поставить хештег «Я садівник». Ми проїхалися столицею, аби зрозуміти, чи можуть в Наталі бути конкуренти. Стоячи тут, я навіть на секундочку уявив, що я зараз знаходжуся в якійсь екзотичній країні під деревами, які трошки схожі на пальми. Але ні, це мускусні дерева, і вони знаходяться в одному зі спальних районів столиці, це Нивки. І от на цьому подвір'ї, чи не біля кожного під'їзду, є клумби, за якими люди дбають і ретельно доглядають, але є одна особлива. У наші непрості часи люди дедалі частіше, обираючи між флористичною вишуканою красою та повсякденною практичністю, зупиняються на другому. Ось біля цього під'їзду, бачите, за тином цілий город. Тут і помідори, і щавель, ба навіть петрушка. Є й столик, де це все можна на свіжому повітрі спожити. За словами сусідки Надії, власниця клумби городу, пані Алла з другого поверху, саме вчора зібрала врожай, а сьогодні поїхала на відпочинок. Про конкурс у цьому будинку не чули, але городниці пообіцяли обов'язково все переказати. Може, й переможуть. А це квітів нема. Більше помідорів все. Ну так що? Хай будуть. І я пробувала. Смачні? Смачні, звісно. Артем Сорокін, Сергій Семенченко. Програма «Вікна», СТБ.